Хущина 2018 і всього один рік дали старт багатьом об'єктам, на ремонт яких чекали понад 20 років. Далася в знаки кількарічна підготовка до початку робіт і пошук джерел фінансування. Адже район дотаційний, лише завдяки спільним зусиллям депутатів різних рівнів, а також керівництва краю вдалося реалізувати задумане. Тож торік витрачено десятки мільйонів як з державного, так і з місцевого бюджетів, аби відновити численні об'єкти та покращити інфраструктуру району. До слова, цього ж року активно продовжують розпочати. Продовжили нашу тенденцію анонсову. І ще й минулого року із капітального ремонту Хущини, де включені десятки проєктів освітньої галузі, десятки проєктів були реконструйовані і реалізовані у минулому році, і аналогічна тенденція збережеться на поточний рік. Взагалі нашою командою на чолі з народним депутатом Валерієм Лунченком і депутатом обласної ради Мирославом Білецьким разом з депутатським корпусом приділяється значна увага об'єктам і інфраструктурі. Структурі освітніх закладів, як загальноосвітніх, так і дошкільних. І завдяки нашій спільній злагодженій роботі майже кожен населений пункт має можливість відчути покращення, як у вигляді заміни вікон, дверей, заміни покриття дахів, також капітальні ремонти, косметичні ремонти, закупка обладнання. Це і нова українська школа, і мультимедійні комплекси, і таке інше. Пріоритетними для Хущини стали заклади освіти, адже після введення в експлуатацію вони практично не ремонтувалися. 30 або ж півсотні років тільки руйнувалися. А дітям доводилося виховуватися, навчатися в неналежних умовах. Окрім того, часто взимку їм доводилось і мерзнути. Тому перше, з чого почала районна влада, це питання енергозбереження в приміщеннях. Так активно стартувала заміна вікон, дверей та дахів. Кошти різних рівнів, як кошти місцевих бюджетів, так і кошти освітньої субвенції і кошти фонду державного регіонального розвитку та так звані кошти соціально-економічного розвитку окремих територій, які за клопотаннями наших народних депутатів спрямовуються на ті чи інші об'єкти інфраструктури, в тому числі заклади освіти. Спортивні зали при сільських школах також зазнали змін, поки лише окремі. Та справа матиме продовження, запевняє тутешня влада. Так, у Кривському НВК проблем теж поменшало. Спершу тут замінили вікна та двері, потім відремонтували приміщення для початківців і оновили обладнання у рамках нової української школи. А нещодавно відремонтували дах шкільного спортзалу. Він потребував ремонту давно. Но попередня влада тільки обіцяла, були обіцянки, виділялись гроші на папері, а потім вони щезали. Але зараз, у даний момент, за ці останні 3 роки, ми бачимо конкретну роботу по дитячому дошкільному закладі, зроблений дах, стеля, утеплення. Так само зараз за 2-3 тижні зроблений цей спортзал, це наша мрія. Виникла проблема ще у 1966 році, яка з часом тільки загострювалась. Наразі ж її вирішили. На даний момент зроблені повністю вся покрівля даху, вона йде замінена, утеплена, що дуже важливо, і зроблена стеля. Тобто, відповідно, зроблені всі роботи для того, щоб спортзал не розсипався, відповідно, відповідав тим нормам, які б мали бути в школах. Вікна були замінені ще близько 15-му році за сприяння Мирослава Золотановича Білецького. Вони тоді були замінені по всій школі. Відтак школярам більше не доведеться дихати пліснявою на уроках фізкультури, а у дирекції та педагогічного колективу клопоті поменшає. Щодо заміни покрівлі на усій школі, яка теж не в найкращому стані, то до цього також дійдуть. У нас дійсно у такому плачевному стані перебуває дах Кривської ЗОШ. І, власне, ми такими етапами визначили для себе черговість заміни даху. На сьогоднішній день проходять відповідні роботи по ремонту спортивного залу Кривського НВК. І в подальшому будемо вишукувати фінансування, щоб логічно дозавершити і повною мірою охопити цей проект. Наразі виділили відповідні кошти у розмірі 1 мільйон гривень на реалізацію першого етапу цього проекту. За сприяння нашої команди Мирослава Білецького та Валерія Лунченка були і спільними зусиллями відповідної депутатів районних рад і голови адміністрації були винайдені кошти для фінансування відповідно цього об'єкту. Зроблена була проектно-кошторисна документація і залишки освітньої субвенції вони були перенаправлені відповідно на цей об'єкт. Тому що тут була величезна проблема аварійна проблема із протіканням даху.
Медичні установи – ще один окремий пункт, як і взагалі інфраструктура району разом з оновленням доріг та мостів. Так минулого року відремонтували Криївський міст та дорожнє покриття на ньому. Роботи виконали за рахунок дорожнього фонду. Загальна кошторисна вартість – близько 3 мільйонів гривень. До слова, міст сполучає село Криво Хуського району із Хустом та іншими населеними пунктами краю. На початку цього року оголосили тендерні процедури, провели всі необхідні бюрократичні перепони, виготовили проекти. Було виділено із загальної кошторисної вартості проекту біля 14 мільйонів було виділено на цей рік у розмірі 3 мільйонів гривень асигнування. Це кошти дорожнього фонду. 2 неділі назад стартувала робота по реалізації реконструкції мосту. Міст був в аварійному стані і зараз буквально ми бачимо, що вже стоїть нове покриття. Це зробила фірма «Алькор», яка виграла цей тендер. Таким чином, за виділені 3 мільйони вдалося не лише провести реконструкцію мосту, а здійснити ремонти на окремому відрізку автошляху, що веде у село. 140 метрів облаштування асфальту. Там проводилися роботи з вирівнювання профілю, підготовки до верхнього шару, тобто фрезерування напливів цих. Також виконалися роботи по влаштуванню деформаційного шва, який був необхідний, тому що міст в дуже поганому становищі. Звичайно, що це команда, велика робота, тому що з коштами зараз є проблема і реалізувати якийсь проєкт майже неможливо. Тому всім вдячні за таку роботу, всі молодці, і дай Бог, що це буде не останній у нас проєкт. Народний депутат України Валерій Валерійович Лунченко, секретар бюджетної комісії Закарпатської обласної ради Мирослав Золотонович Білецький, депутатський корпус районної ради, зокрема, і представники радикальної партії Олега Ляшка, і адміністрація, які десь разом, спільно, згуртовано, командно вдається досягати тих результатів. Ми працюємо на сьогоднішній момент не тільки у Криві, це реконструюється дорога і Кошелеву залом. Розпочали капітальний ремонт дороги у селі Велятино. Цього року даний проєкт завершать. Крім того, Кривський міст не єдиний, який зазнав змін буквально за останні півроку. Минулого тижня оновили дорожнє покриття і на Вишківському. Тож ще донедавна воно було розбите, зараз ситуація змінилась кардинально. Міст фактично не ремонтували понад 70 років. Його навіть віднесли до аварійних, адже пошкоджені опори потребують негайної заміни. Депутати нашої селищної ради, розуміючи важливість цієї справи, виділили кошти, фінанси в сумі 140 тисяч гривень, і ми профінансували акт обстеження цього моста, що є першим кроком для виготовлення проєктно-кошторисної документації на його реконструкцію. До слова, реконструкція шляхової споруди коштує понад 150 мільйонів гривень. І це справа не одного дня. Наразі ж зроблені перші кроки до відновлення переправи, серед яких і ремонт дороги на ній. Дійсно, можемо зараз спостерігати, що безпека руху на цьому мості змінилася. Я думаю, що і сама громада селища Вишкова, і водії, які мають можливість переміщатися через цей міст, задоволені самою роботою, самим процесом. Але на сьогоднішній день наразі аварійність мосту не знімається. Селищний голова додає, у цьому питанні заручився підтримкою команди народного депутата України Валерія Лунченка та депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького. Тому доля мосту під пильним контролем. Що стосується поліпшення благоустрою, до яких входить і реконструкція центральних шляхів та площ у селах, то й в цьому напрямку є певні зрушення. До прикладу, наразі активно ведуться роботи у Шаяні та Рокосові. З приходом весни у центрі Рокосова активно ведуться роботи з реконструкції тутешньої площі, що поблизу будинка культури. Отже, вже незабаром набережна буде впорядкована. Місцеві задоволені таким розвитком подій. Кажуть, охайна домівка куди краща, ніж занедбана. Добре, дуже добре, що цей голова в нас сільський та дуже много робить. Ми раді. Думаю, це буде дуже красиво. Мені подобається вже. Давно було не дуже, і на біцеглях кататися не можна було. Мені подобається. Та добре, що реконструюють. Та краще стане. По-любому краще стане. По-перше, зручно ходити до будинку культури. По-друге, гарний привабливий вигляд села буде мати. Село буде мати свій вигляд, такий, як має бути, як площа.
На момент зйомок площа була відреконструйована на 70%. При безперебійному фінансуванні завершать роботи найближчим часом, обіцяють підрядники. Звернулися до нашого вже Мирослава Золтановича, який підтримав і пробивав. Значить, загальна вартість даного проєкту 3 мільйони, і з них 2 мільйони. 2,5 мільйона – це кошти фонду регіонального розвитку і 500 тисяч з місцевого нашого сільського бюджету було виділено. Голова Рокосова додає, реконструкція площі була необхідною, адже це обличчя населеного пункту, і всі урочисті події відзначають саме тут. До слова, цього року тут завершили із заміною вікон школи. Власне, проект реалізували у 2 етапи, і мав він 4 джерела фінансування – державний, обласний, районний та чеських партнерів з краю Височина. Загальна вартість – 1,5 мільйона гривень. Друга ж черга проекту обійшлася у 500 тисяч. Власне, це кошти державного бюджету по постанові Кабінету міністрів України на соціально-економічний розвиток регіонів, які були нам адресовані з ініціативи депутата Верховної Ради Валерія Лунченка, депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Золтановича Білецького. Частину коштів ми дофінансували спільно командно із районного бюджету. І, власне, у цьому році, повторюю, всі роботи вже завершені і ще будуть розпочаті аналогічні роботи у Вертепській ЗОШ. Замінили вікна і на Драгівській ЗОШ. Потреба у цьому виникла вже давно. Наша школа здана в експлуатацію ще в 1989 році. Зроблена вона була дуже добротно, але 30 років в експлуатації – це вже позначилося, знаєте, і особливо на вікнах. І тому потреба у їх заміні вже настала досить давно. Директор і взагалі зверталися до адміністрації з проханнями, і наші депутати районні так само. І слава Богу, як кажуть, крига зрушилася цієї весни, і у нас почалися роботи по заміні вікон. Наразі заміну здійснили частково на 2 навчальних корпусах. Відтак замінили 105 вікон та 4 вхідних дверей. Всього школа має понад 200 вікон, решта, а це на центральному корпусі, поки на черзі. Зазвичай проєктно-кошторисна документація виготовляється на весь об'єкт, школу, садочок, але заміна фактично відбувається по мірі надходження коштів, тобто проєкт є на всі вікна, на всі двері, однак замінюються вони по мірі вишукування тих чи інших джерел фінансування, і в процесі це можуть бути проєкти, які реалізуються протягом 1-2-3 років, тому, власне, проєкт здійснений на весь об'єкт. Власне, кошторисна вартість більше 1,575 мільйона гривень. Наразі держава через соціально-економічний розвиток окремих територій профінансувала 1,400 мільйона, а співфінансування з місцевого бюджету становить 42 тисячі. Аналогічний проект буде реалізований, дозавершений у Золотарівській ЗОШ з тим, щоб замінити застарілі вікна на енергозберігаючі з метою заощадження наших районних коштів. Крім того, у Драгівській ЗОШ у перспективі ремонт харчоблоку. Його розпочнуть із настанням літніх канікул, аби не переривати харчування початківців під час навчального процесу. Капітального ремонту з початку відкриття школи теж не було. Просто такі були ремонти косметичні, обладнання у нас все застаріле і теж треба нам все міняти. Треба нам вікна тут міняти і двері. Їдальня ж розрахована на 120 посадкових місць, а харчується школярів більше 200, тому обідують вони по черзі. Всього ж навчається тут понад 600 учнів, а потужність навчального закладу сягає більше 1000. 387 тисяч виділено на ремонт їдальні, на обладнання. Я сподіваюся, що влітку ми розпочнемо ці ремонти. І я сподіваюся на усіх депутатів, на всі структури, які є, починаючи із села, району, відділу освіти, депутатів різних рівнів, що ми продовжимо цю співпрацю і робота буде продовжуватися, і наша школа стане вже такою, як вона повинна бути в сучасних умовах. Зрештою, кошти у сумі близько 400 тисяч гривень виділені із державної казни. Їх і спрямують на шкільний харчоблок. Щодо проєктно-кошторисної документації на реконструкцію, то вона наразі на стадії виготовлення. Крім того, до кінця року Хущина реалізує низку інших геть нових проєктів, про які розкажемо у наступних випусках новин. Тож перспектива у краю є і значна.